Добираться в прифронтовую зону теперь станет немного легче. Об этом во время встречи с премьером рассказал глава Укрзалезнити. До конца года количество поездов в Мариуполь увеличат. Предприятия уже предпочитают автомобильному железнодорожный транспорт для доставки своей продукции. Сейчас в Мариуполь курсирует более 20 поездов. Но Владимир Гройсман подчеркнул, что помимо количества, важно, конечно же, качество этих поездок и самих составов. Ми плануємо до кінця року довести кількість сполучень до 26-28. По вашому дорученню, нами було зменшено час прямування потягу Київ-Маріуполь. На сьогодні ми змогли зробити це на годину. Мене турбують питання по якості перевезень пасажирів. Фактично я бачу ті ініціативи, які зараз йдуть від Укрзалізниці, вони є нормальними, але треба запроваджувати опитування в вагонах, коли люди подорожують, і орієнтуватись на них, що потрібно зробити, як це зробити краще і так далі. І по кожному потягу треба робити свою аналітику.